стали на весільний рушник і обмінялися обручками. Скільки наречених одружилися в місцевому РАЦі у День закоханих. 200 жителів Хмельницької області записались до бригади Нацполіції «Людь», яку формує гвардія наступу. Хто записується та які умови? Ходить з опорою, щодня їздить до лікарні. Яке життя трирічної хмельничанки після уколу вартістю майже 2 мільйони доларів? Саме сьогодні, в прекрасний день, 14 лютого 2023 року, ваш шлюб у місті Хмельницькому зареєстровано. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Стали на весільний рушник, обмінялися обручками в День закоханих у Хмельницькому архітектори Вікторія і Максим. Познайомилися молодята на навчанні і, кажуть, одразу зрозуміли, що зустріли свою долю. Пропозицію Вікторії Максим зробив торік на День незалежності. Була дуже спонтанна пропозиція і ми дуже там цікаво вийшло. Ну, просто в нас є маленька собачка і ми, коли гуляли на черговій прогулці, гуляли дуже в гарному місці і так Максим там і зробив пропозицію. Через кілька місяців після освідчення закохані подали заявку до відділу ДРАЦО. Для розпису одностайно та свідомо обрали 14 лютого. Обрали, щоб саме цей день, День закоханих, асоціювався з нашою сім'єю. І кожного року можна було би його святкувати, кожну річницю. Ну, ми вважаємо, що це дуже символічно. Наречена в вишиванці, наречений у військовій формі. Такий наряд для одруження в День закоханих обрала пара Сергія і Лариси. Заяву на взяття шлюбу закохані подали, розповіли, спонтанно 2 тижні тому після 4 років знайомства. Чи є ваше бажання вступити у шлюб вільним, завірним та чистосердечним? Прошу вас, Сергій. Так. Прошу вас, Лариса. Так. За словами Лариси, кохання в їх парі зародилося з першого погляду. Я його побачила і зрозуміла, що він мій. Назавжди. Військовий говорить, що найбільше вподобав у дружині. Ніжний погляд, посмішка. Очікування від подружнього життя в молодят спільні. Жити дружно, а завдання – це на другому місці. Поважати, любити один одного – це найголовніше. Миру, перемоги. Побратися в День закоханих пари змогли і без попереднього подання заяви з 8 години ранку до 20 години вечора в рамках проєкту «Кохання поза часом», який цього року має назву «Кохання переможе». У 2023-му попередню заявку на одруження подали 17 пар, минулого року таких було 6. Те, що найбільша цифра була десь в 98-му році, тоді було 36 пар подано заявок. Ну, це теж був вихідний день, урочисто тільки починалося це свято, воно, звісно, було дуже популярно, тому така велика кількість. Ну, в принципі, з року в рік це свято є завжди популярним, завжди користується попитом серед наших молодят, і навіть і старші люди хочуть розписатися в цей день. Старшому з молодят, який 14 лютого цього року вирішив взяти шлюб у Хмельницькому за попередньою заявою, 47 років, молодшому – 20. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. 7 лютого цього року, виконуючи бойове завдання поблизу села Водяне, що на Донеччині, загинув старший солдат Олександр Гуменний. Чоловік серпня 2022 року служив на сході України. Цю інформацію повідомили у Волочиській міській раді. За їхньою інформацією, народився Олександр 1992 року у селі Куровечка, тоді Волочиського району. З 2009 до 2010 року навчався в Волочиському аграрно-професійному ліцеї, де отримав спеціальність електрозварювальника. У 2010 році призваний на строкову службу. У 2013 році підписав контракт з ЗСУ, учасник АТО ООС та нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. У 2021 році нагороджений медаллю 10 років сумлінної служби. Про дату та час прощання з воїном повідомлять згодом. 9 лютого загинув головний сержант Ярослав Красіловський, чоловік родом села Кіпченці Полонської громади. Про це повідомив полонський міський голова Франц Кримський. За його інформацією, прощатимуться з воїном 15 лютого.
Станом на 14 лютого від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 139 тисяч 80 російських військових. Противник втратив 3286 танків та 6500 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 2299 артилерійських систем, 466 реактивних систем залпового вогню та 234 засоби протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 298 літаків, 2011 безпілотних літальних апаратів та 286 гелікоптерів, 5155 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, спеціальної техніки 218. За 356 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 18 кораблів та катерів, збито 857 крилатих ракет. 18-річний хмельничанин Богдан Мельник прийшов вступати на службу до Національної гвардії України. Говорить, вмотивований захищати Україну. Що для мене гвардія? Оборона України, наступальні дії в межах кордону 91-го року. Поки що я не знаю, не підготовлений до цього. От коли буду там, вже дізнаюся більше. Хлопець каже, рідні його вибір йти захищати Україну підтримали. Наразі бригади гвардії наступу формують Нацполіція, Нацгвардія та Держприкордонслужба. Із мотивованих добровольців вони утворять 8 бригад, до яких першими увійшли захисники, що втримали дії окупанта в лютому 22-го року. Дві з них – Червона Калина та Карадах – братимуть участь у звільненні окупованих у 14-му році Донецької, Луганської областей та півострова Крим. Поповнити ряди добровольців можна, заповнивши анкету на сайті гвардії наступу. На Хмельниччині, зокрема, 200 осіб записались до бригади Нацполіції «Лють», розповідає начальниця сектору організації відбору Нацполіції області Валентина Грошко. До основних завдань бригади входить взаємодія підрозділів Збройних сил України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та інших силових підрозділів. Також забезпечення проведення ударно-штурмових, ударно-пошукових заходів, забезпечення проведення заходів з рятування людей, забезпечення їхньої безпеки. За її словами, існує ряд умов вступу до гвардії наступу. Перші умови вступу – подати онлайн-анкету на сайті Національної поліції України і згідно переліку документів надати їх до сектору відбору Головного управління Національної поліції України в Хмельницькій області, пройти комп'ютерне тестування, військово-лікарську комісію, психологічне тестування, здати нормативи з фізичної підготовки, а також співбесіду з поліцейською комісією. Хмельницькому охочі вступити до гвардії наступу можуть прийти на консультацію до центрів надання адміністративних послуг, каже міський голова Олександр Семчишин. Це Соборна 16 і це Грушевського 86. Саме там усі бажаючі можуть записатися до того підрозділу, який вони обирають. Вони працюють в межах своїх робочих графіків, тобто вони працюють фактично кожен день, окрім вихідних, і можна в ці дні спокійно приходити і записуватись, і якщо виникають питання, їх так можна приходити задавати. За його словами, термін запису до гвардії наступу в ЦНАПах поки не обмежений. Діана Колесник, Іван Мовчан, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький. Заборону на вилов щуки у Хмельницькій області встановлюють з 15 лютого по 31 березня включно. Про це розповів начальник Хмельницького рибоохоронного патруля Андрій Полудняк. За його словами, така заборона діятиме вперше на всій території України. Роблять це відповідно до нових правил рибальства. Щука – це одна з небагатьох видів риб, нерестова активність якого починається при температурі води 3-5 градусів за Цельсієм. Як і інші види риб, щука мігрує до своїх нерестов. Саме цей період відбувається дозрівання ікри та молоку самців. Під час нерестової активності щука дуже вразлива, тож легко здає здобичу. З метою забезпечення охорони щуки під час її міграції та відтворення, збільшення її запасів на водоймах Хмельницької області, відповідно до нових правил любителів спортивного рибальства, заборонено добувати щуку. Андрій Полудняк говорить, цей вид риби заборонено виловлювати навіть дозволеними знаряддями. Вилов цієї риби під час цієї заборони буде каратися адміністративною або при настанні істотної шкоди кримінальною відповідальністю. Також за кожен незаконно добутий екземпляр порушнику доведеться сплатити збитки в сумі 3468 гривень. У разі потрапляння щуки до уловів, її необхідно в живому та неушкодженому вигляді відпустити в природне середовище.
Хвора на спинальну м'язову атрофію трирічна Софія Коваль ходить з опорою, тренуючи м'язи ніг. Дівчинка розповідає, кілька днів тому її виписали з лікарні. Як ти себе почуваєш? Все добре! Другого лютого Софія Коваль в одній з німецьких лікарень отримала генну терапію препаратом Золгенсма, розповідає мама дівчинки Анна Коваль. Ми продовжуємо щодня ходити в лікарню, здавати аналізи для контролю показників. І ми сподіваємось, що дуже швидко всі показники повернуться до норми і Софійка буде набиратися сили щодня. Бабуся дівчинки Валентина Мочалюк розповідає, чому Софійці потрібно було якнайшвидше отримати генну терапію препаратом. Цей укол він заміняє той білок, який немає в організмі. Звісно, що він не може повністю замінити. Просто не вірили, що це вже нарешті ми дійшли до того моменту, коли вже отримали це наше таке лікування, яке врятувало нашу Софійку. За словами бабуся, до півроку її онучка перебуватиме під щоденним наглядом лікарів. Не можуть сказати, скільки потрібно буде часу, щоб воно прийшло в норму. Коли вже трошки прийдуть показники до норми, тоді, напевне, вони займуться реабілітацією. Реабілітація таким діткам потрібна постійно. Постійно, і чим більше її є, іменно такої професійної, тим краще дитина відновлює свої м'язи. У Софійки поки слабкі м'язи, каже бабуся. І ми так сподіваємось, що вона найближчим часом, вже як прийдуть показники в норму, прийде реабілітацію, що найближчим часом вона все-таки зможе зробити свої перші кроки самостійно. Вона старається стояти, але вона без ортезів, такі короткі чобітки, вони такі дітки ще взагалі не можуть на них. Тільки з тими ортопедичними взуттям. Як розповіла Валентина Мочалюк, завдяки найбайдужим до долі Софійки людей за півтора року зібрали майже 65 мільйонів гривень на дороговартісний препарат – 95% від необхідної суми. За меценатів – жителі Хмельниччини та волонтери з різних регіонів України. Вони збирали гроші на благодійних ярмарках, забігах, тренуваннях та лотереях. За словами бабуся, наприкінці листопада одна з німецьких лікарень погодилась провести генну терапію за рахунок страховки. Всі витрати страхова компанія покрила. Ми теж, як знали, що вже страхова погодила це все, виразити емоції – це неможливо. Задоволені тим, що погодила страхова, і ті гроші, які в нас є, ми зможемо допомогти другим діткам, які теж дуже потребують. Бабуся Софії Анна Коваль каже, сумує за онучкою. Спілкуємося постійно, то по відеозв'язі, то так. Постійно, що вона розказує, що вона така щебетуха, хоче приїхати сюди на Україну до бабусь, хоче сюди, хоче ходити, бігати. Що, про що вона мріє, що я скоро піду в садочок і з дітками буду бігати, і гратися, і пригати. Це її мрія, сонечкина. Надіємося, що вже як хоч пройде перша реабілітація після подачі уколу, надіємося, що скоро приїдуть. 2 лютого бабусі вважають другим днем народження своєї онучки. Так як чекали її, так і ми чекали цього укола. І дякувати Богу, і страхові, і людям, люди допомагали, і молилися всі. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.